Взірець для всієї країни, попри виклики війни і всупереч політичним перешкодам. Такими враженнями про Чернігів в очах експертів після презентації результатів 8-го муніципального опитування на конференції з демократичного врядування за участі високого представництва міжнародних партнерів, центральної влади та місцевого самоврядування поділився, як і щороку на загальноміській нараді, виконуючий обов'язки очільника Чернігова Олександр Ломако. Він, власне, і представляв нашу громаду 30 червня у Києві. Так, сьогодні Чернігів – перший на рівні з Харковом у рейтингу прифронтових регіонів за оцінкою якості послуг у 18 сферах, в якому 97% мешканців відчувають гордість за своє місто. Йдеться в дослідженні, проведеному на замовлення Міжнародного республіканського інституту. Я просив би всіх відповідальних керівників в своїй роботі, по своїм напрямкам мати пропозиції до покращення і робити все, щоб наступні роки індекс сприйняття нашої роботи був вищим у містах. Ми маємо все для цього робити, тому що наші мешканці нашого міста, в першу чергу, заслуговують цього, і це наша відповідальність велика перед ними. Повномасштабне вторгнення спричинило серйозний дисбаланс між містами Заходу, Центру та поблизу лінії фронту. Тоді, коли одні приймали переселенців та релокований бізнес, залучали донорів на великі проєкти та ставали новими логістичними центрами, інші, як Чернігів, опинилися віч-навіч із ворогом у найважчі дні Великої війни. Втрачали людей, бізнес, інфраструктуру і потім мали відновлюватися. Збитки, завдані російським агресором у нашому місті, оцінюються в мільярди доларів. З бюджету громади на відбудову підприємств життєзабезпечення, житла, закладів освіти та медицини спрямовано понад 470 мільйонів гривень, не враховуючи іншу допомогу. До того ж, Чернігів від лютого живе без міського голови. І, будучи завжди в топі по схваленню діяльності мера, нині її навіть невідомо, як оцінювати, зазначив Ломако. Схвалення міської ради, Чернігів шостий в цьому списку. Зважаючи на, повторюся, ті політичні атаки, які відбуваються на місто, відсторонення міського голови і багато інших напрямків, зрозуміло, що воно не може не вплинути на відчуття людей, але я звернув увагу, що навіть цілеспрямована діяльність військових адміністрацій по перешкоджанню роботи місцевого самоврядування в місті, античернігівська така діяльність і по залученню фінансування в тому числі, вони не змогли вбити або знищити, або зменшити довіру людей до місцевої влади. Показник паралельно, відразу. До речі, ця цифра теж вплинула на наш загальний рейтинг. Це, я вважаю, несправедливо. Люди оцінюють військову адміністрацію обласну, ну, я думаю, що і міську ще гірше можуть оцінити вони. А 43% негативних оцінок, 21% взагалі немає ніякої оцінки. І останнє, по суті, місце – це оцінка людей роботи призначеної влади. 63% чернігівців вважають, що справи у місті йдуть у правильному напрямку, на рівні з харків'янами. Вищі тільки обласні центри Заходу та Центру. Традиційно Чернігів в лідерах по збору сміття, яке вивозилося навіть під обстрілами, по вуличному освітленню 75% позитивних відгуків, підтягнулося по якості медичних послуг, на сьогодні за 37% оцінок добре і відмінно, і ще стільки ж середньо. Відчутно підвищили рейтинги у сфері громадського транспорту – 49% позитивних відповідей. Дещо просіли по дорогах через скасований тендер на ремонт, по школах традиційно посередині, хоча показник офлайн-навчання у Чернігові вищий, ніж у багатьох містах вгорі у списку. Теж стосується і дитсадків. Водопостачання, незважаючи на кількість ворожих руйнувань, позитивно оцінюють 76% містян, опалення – 68%. Із об'єктивних причин на низькому рівні розвиток промисловості і кращий порівняно з попередніми роками соцзахист. Місто реалізує багато програм, спрямованих на підтримку людей в умовах війни. Якість бомбосховищ з показником 2,3, вищим, ніж у низки міст із більшими можливостями, як Дніпро чи Одеса. Чи проводяться роботи по відновленню вашого житла? Подивіться, що в Чернігові показник вищий значно, ніж в тому ж Харкові, Миколаєві, де житло постраждало. Ну, Миколаїв взагалі 63% говорять, що взагалі роботи не проводяться. Хоча там менше постраждалого житла, ніж у нас. Я спілкувався з міським головою Миколаєва в п'ятницю. А в Чернігові майже 70% говорять, що відновлено вже або повністю, або частково. І лише 31%, що роботи не проводилися, не проводяться. Зрозуміло, що це переважно буде приватний сектор, де
1000 зруйнованих повністю будинків, і там міжнародні організації трошки допомагають, але люди чекають переважно державних програм, є відновлення, там є оселя. Окремо Олександр Ломако звернув увагу на те, що люди бачать відповідальність місцевої влади навіть у тих сферах, де вона не має жодних повноважень, як от видача ліцензії на підприємницьку діяльність. Адже для них більш зрозумілою є влада, яка поруч, до якої можна прийти із запитанням або просто поговорити. Сьогодні Чернігів, ну це об'єктивно, я вам скажу, це не для того, що він взірець для от представників місцевого самоврядування, як експертних середовищ з усієї України. Тому що вони бачать ну, реально ефективну роботу місцевої влади по відновленню міста в порівнянні з тими руйнуваннями, які були, і порівнянні з іншими містами. І бачать, в яких умовах ми це робимо. І робили в минулому році, коли міського голову не випускали на конференції для залучення коштів для відновлення міста, одного з найбільш зруйнованих. Коли в місто приїжджали представники міжнародних організацій, посольств, міністри, прем'єр-міністри місцевої влади ігнорувалися, не запрошувалися. Ну, в таких умовах все, що зроблено, це всупереч, а не завдяки. А зараз цей тиск посилився тим, що зараз всі на нас дивляться, як на таке місто, яке не передовій захисту спільних цінностей місцевого самоврядування, ми ж не за себе тут боремося, а за інституцію, да, на передовій. І ну, ніхто не хоче бути наступним. Соціологічні дослідження – корисний інструмент для розуміння, на якому етапі знаходиться громада і визначення подальшого шляху розвитку. Нагадаємо, 8 років тому Чернігів був 22-м у зведеному рейтингу з 24 обласних центрів України. Вже за 2 роки увійшов у топ-5, а в 21-му ділив другу сходинку рейтингу оцінки якості життя.